національної суспільної телерадіокомпанії України. Хмельницька регіональна дирекція «Поділля Центр» вітає вас на битві шкіл! Ми знову в черговий раз знаходимось у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва, де проходить відбіркова гра серед школярів міста Хмельницького. Ми намагаємось обрати найкращу команду ерудитів серед всіх шкіл. А конкурс проходить у рамках концепції «Місто, діти, влада», що відбувається за сприяння керуючого справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлії Сергіївни. Також ми хочемо подякувати за постійну підтримку директору департаменту освіти та науки Миколаєву Роману Дмитровичу. І не можемо не подякувати методичному відділу та завідувачу бібліотеки Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва за допомогу у підготовці питань для битви шкіл. Рецензентом цих питань є методист Департаменту освіти та науки Солтис Наталія Іванівна. Поаплодуйте їй також. І давайте познайомимось з нашими учасниками. Дозвольте представити команду навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова «Подоляни». Капітан команди, представтесь, будь ласка. Звати мене Малашин Олександр, я учень 11 А класу. Чому ваша команда називається так патріотично «Подоляни»? Ми обрали саме цю назву, тому що ми любимо наш рідний край. Ми бажаємо трудитися на його благополуччя. Як ви готувалися до битви шкіл? Ми сиділи з вчителями після уроків, ми думали про те, як би створити нашу команду, як би нам її назвати, зорганізувати, щоб перемогти нарешті тут. Ми вам всі бажаємо перемоги і хочемо перевірити, як ви налаштовані на сьогоднішню гру. Для цього ми хочемо почути ваш девіз. Команда, наш девіз. Один за всіх, всі за одного. Команда «Подоляни», підтримайте, будь ласка. А ми переходимо до команди навчально-виховного комплексу номер 6 «Учні Арістотеля». Представтесь, будь ласка. Я капітан команди «Учні Арістотеля», мене звати Качуровська Мирослава. Мирослава, розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до битви шкіл і кому хочете подякувати? До битви шкіл ми готувались, передивляючи передачу «Що, де, коли», попередні сезони битви шкіл, читали наукову літературу. Також хочемо подякувати за підготовку всьому педагогічному колективу та нашій класній групі підтримці. Група підтримки, підтримайте свою команду. І я впевнений, що у вас є девіз команди. Давайте ми його почуємо. Один розум добре, а команда краще. Це дійсно правда, ваші оплески. Наступна команда спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6 з поглибленим вивченням німецької мови. Команда називається «Ерудит», вітайте її, будь ласка. І капітан команди. Хачур Вероніка. Вероніка, розкажіть, як ви готувалися до битви шкіл? Нас готувала наша вчителька історії Гладченко Аліна Олександрівна. Ми готувались достатньо довго. Старались. Кому хочете подякувати за підготовку у битві шкіл? Нашому директору Качу Сергію Анатолійовичу. Команда, ваш девіз! Діяти активно, думати оперативно, сперечатись доказово, для всіх обов'язково. Оплески, група підтримки! Підтримайте дуже розумну команду, яка називається «Ерудит». І переходимо до четвертої команди. Команда навчально-виховного комплексу номер 7 – «Діти Феміди». Оплески! Я так розумію, що капітан команди – це ви. Представтесь, будь ласка. Новак Володимир, учень 9 Б класу.
Чому команда називається саме «Діти Феміди»? Хто така Феміда і чому ви її діти? Наша команда обрала Феміду покровителькою, адже вона символізує рівність перед законом та справедливість. Ми хочемо, щоб ця гра була цікава та чесна, і щоб усіх були чудові враження. Нехай Феміда розсудить нас. Ми даємо обіцянку, що ця гра буде чесною, і ми прикладемо до цього максимальних зусиль. Все буде справедливо, обіцяємо вам. Хто вам допомагав готуватись до цієї гри? За підготовку ми хочемо подякувати вчителю історії правознавства ВОГ Ему Григорівну, директору школи Горенко Ользі Миколаївні та усьому педагогічному колективу. І хочемо почути девіз вашої команди. Діти Феміди, мудрі і безстрашні. Діти Феміди, розумні і відважні. Діти Феміди, все знають та зможуть. Тому в боротьбі вони переможуть. Переможуть, якщо вам допоможе ваша прекрасна група підтримки. А вона допомагає нам, і ми можемо розпочинати битву шкіл. Слава Україні! Отже, я прошу секундантів приготуватися до першого раунду. Нагадую умови першого раунду. Командам необхідно підіймати руки догори після останнього слова ведучого, останнього слова запитання. Тільки ці ваші підняті руки будуть зараховуватись нашими секундантами. Давайте спробуємо пограти. Перше запитання. Від якої події починається наша ера? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Аристотеля. Ми вважаємо, що це народження Христове. Або Різдво Христове, народження Христа. Це правильна відповідь. Оплески! І продовжуємо. На якому континенті виникла найдавніша людина? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає я, капітан. Наша відповідь – Африка. Африка, правильно! Як називається прадавнє малюнкове письмо? Підказую. Є таке англійське слово «картинка» англійською. І є слово «писати». Будь ласка, команда «Ерудит». Відповідає капітан команди «Ерудит» ЗОШ номер 6. Це піктографія? Піктографія! Правильно! Сідайте, будь ласка, один гравець вашої команди. Який відділ головного мозку відповідає за збереження рівноваги тіла? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає учасниця Скібінська Тетяна. Наша команда вважає, що це мозочок. Мозочок, правильно! Як вчені називають новий кам'яний вік? Відповідає учениця СЗОш номер 6, команда «Ерудит» Кондрашова Анастасія. Наша команда вважає, що це неоліт. Неоліт, правильно! Що належить одній людині, але інші цим користуються набагато частіше? Відповідає команда «Подоляни». Ми вважаємо, що відповідь – ім'я. Ім'я, правильно! Група підтримки, підтримайте свою команду, будь ласка. Який скарб не можна ні вкрасти, ні загубити, ні знищити? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Аристотеля. Ми вважаємо, що це знання. Знання. Цілком правильна відповідь. Який фермент виробляє підшлункова залоза? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Аристотеля. Ми вважаємо, що це інсулін. Інсулін. Правильно. Про що йде мова? Гостре, а не ніж. Ріже, аж до серця доходить, а кров не йде.
відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», ми вважаємо, що це образа. Образа, правильно! Ким була завезена картопля на територію України? Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає я, капітан. Ми вважаємо, що це козаки. Козаки, правильно! Хто прибив щит на воротах Царгорода? Будь ласка. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 «Учні Арістотеля». Відповідає Хаманець Ангеліна. Наша команда вважає, що це Олег. Князь Олег. Князь Олег. Правильна відповідь. Назвіть автора слова про закон і благодать першого київського митрополита. Команда «Ерудит» відповідає Кондрашова Анастасія. Іларіон. Правильна відповідь. Як звали хлопчика, що був поряд з козаком у поході і навчався козацькій майстерності? Відповідає команда навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Відповідає учень Іваньков Денис. На нашу думку, це Джура. Козацькі Джури, правильна відповідь! Назвіть ім'я верховного бога римської міфології. Відповідає команда навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Наша відповідь – це Юпітер. Юпітер, правильна відповідь! Членом якої таємної організації був Тарас Григорович Шевченко? Відповідає команда навчально-виховного закладу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає капітан. Ми вважаємо, що це Кирило-Мефодіївське братство. Кирило-Мефодіївське товариство. Правильна відповідь! В якому віці можна стати народним депутатом України? Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Відповідає Ольга Дзюба. Ми вважаємо, що можна стати депутатом України Верховної Ради з 21 року. Правильна відповідь! Саме під час його гетьманату було проведено Переяславську Раду. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Відповідає Дзюба Ольга. Ми вважаємо, що це Богдан Хмельницький. Це цілком правильна відповідь. То хто ж переможе? Зараз подивимось. Саме цей князь вважається засновником Запорізької Січі. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Шегіт Катерина. Ми вважаємо, що це Дмитро Байда Вишневецький. Правильна відповідь! Як греки називали Чорне море? Ну тут чітко вже було. Діти Феміди. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає капітан. Я вважаю, що це Понт Евксійський. Понт Евксинський. Це правильна відповідь. Поаплодуйте капітану команди. Молодець. Ти можеш іти обійматися із своєю командою, тому що ви перемогли у першому рейтинговому раунді. Діти Феміди, привітайте капітана. Обіймайте його. Він молодець. Він з вашою допомогою переміг у першому раунді. А ми можемо запросити за ігрові столи ті команди, кількість учнів яких більша. Це ми бачимо команда «Ерудит» і команда «Учні Арістотеля». Сідайте за ігрові столи, будь ласка, у повному складі. Ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл, участь у якому беруть
Команда навчально-виховного комплексу номер 6 – учні Арістотеля. А також команда спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6 – команда Ерудит. Перше запитання. Переведіть латиною такі терміни: необмежений, безумовний час. Скажіть латиною: необмежений, безумовний. Я думав, що це абсолютно легеньке запитання. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Арістотеля, відповідає приймак Лілія. Ми вважаємо, що це абсолютно. Правильна відповідь! Рахунок 1-0. Скажіть, кого японці називають конем з розпухлою спиною? Час! Мікрофончик можете не затуляти. Нам цікаво, як ви думаєте. Тому можете голосно обговорювати. Першою була команда учня Арістотеля. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учнів Арістотеля, відповідає Неліпович Сергій. Ми вважаємо, що це верблюд. Верблюд, і це цілком правильна відповідь. Англійці кажуть робити гору з кротовиння. А що говоримо ми? Час. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Шегець Катерина. Ми вважаємо, що це робити з мухи слона. Робити з мухи слона. Правильна відповідь. В якому році вперше з'явився термін «Україна»? Час. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Кондрашова Анастасія. Наша команда вважає, що вперше термін «Україна» з'явився в 1187 році. Цілком правильна відповідь. Рахунок рівний. Назвіть місто, де поховано великого кобзаря. Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Арістотеля. Відповідає капітан команди Мирослава Кочаровська. Ми вважаємо, що це місто Канів. Це місто Канів. Правильна відповідь. Назвіть гетьмана, якого називали сонцем руїни. Час, будь ласка. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Арістотеля, відповідає Хаманець Ангеліна. Ми вважаємо, що сонцем руїн називають Богдана Хмельницького. Неправильно. Якого гетьмана називали сонцем руїни? Відповідає учениця СЗОш номер 6 Кондрашова Анастасія. Наша команда вважає, що це Іван Мазепа. Ні, неправильно. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Арістотеля. Ми вважаємо, що це Петро Дорошенко. Петро Дорошенко! Правильна відповідь! І команда учні Арістотеля за крок до перемоги у другому раунді. Хто із гетьманів був нагороджений медаллю Папи Римського? Час! Відповідає учениця СЗОш номер 6 Шейгець Катерина. Ми вважаємо, що це Данило Галицький. Ні, неправильно. Хто із гетьманів нереєстрових козаків підняв повстання, підказую, викрав галеру,
приплив на цій галерії до вічного міста Риму, привіз із собою 300 яничар, яких він взяв у полон із своїми побратимами, і отримав медаль Папи Римського. Час, тепер натискайте. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6, відповідає Неліпович Сергій. Ми вважаємо, що це Петро Орлик. Ні. Єдиний гетьман, який отримав золоту медаль від Папи Римського. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Філь Таня. Ми вважаємо, що це Петро Сагайдачний. Ні, неправильно. 30 секунд є в команд. Підказую, звали гетьмана Іван. Будь ласка. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учня Аристотеля, відповідає Неліпович Сергій. Ми вважаємо, що це Іван Сагайдачний. Ні, неправильно. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Гімбіцька Анастасія. Ми вважаємо, що це Іван Мазепа. Ні. Сірко. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учня Аристотеля, і ми вважаємо, що це Іван Сірко. Ні. Іван, відповідає учениця СЗОш номер 6 Качер Вероніка. Іван Байда-Вишневецький. Ми знаємо так багато гетьманів, ще так багато нових попридумували гетьманів. Але правильної відповіді я так і не почув. Є ще 19 секунд у вас. Вже ви знаєте ім'я цього гетьмана. Вже ви знаєте першу букву його прізвища. Хто в залі? Зараз ми знаємо, якщо не буде жодної версії. Будь ласка! Кажіть, діти Феміди, будь ласка. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», відповідає капітан. І ми вважаємо, що це Іван Сулима. Іван Сулима, правильна відповідь! Поаплодуйте команді «Діти Феміди». Отже, ми розіграємо 2 бали. Зараз або учні Аристотеля переможуть, або команда «Ерудит» нас дожене. Команду учні Аристотеля, кого називають Нестором Запорозької Січі. Час. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Гімбіцька Анастасія. Наша команда вважає, що це генеральний писар. Ні. Можливо, писаря так хтось і називав. Але мені потрібне прізвище історика, який описував діяльність запорозьких козаків. Тому йому дали таке ім'я – Нестор Запорозької Січі. Будь ласка. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Кондрашова Анастасія. Ми вважаємо, що це Пилип Орлик. Ні, неправильно. Історик, всі твори якого присвячені козакам. Ще одна версія. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Кембіцька Анастасія. Ми вважаємо, що це Михайло Грушевський. Ні. Чому? Прекрасна версія. Підказуємо, звати історика Дмитро. А прізвище пов'язане з деревом. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учня Аристотеля. Ми вважаємо, що це Дмитро Вишневецький. Ні, неправильно. Будь ласка, діти Феміди, знову ж таки, виходьте до нас сюди. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», я капітан. Ми вважаємо, що це Дмитро Яворницький.
Дмитро Яворницький. Це правильна відповідь. Ми знову збільшуємо вартість запитання. Ми вже розіграємо 3 бали. І після правильної відповіді будь-яка команда, яка дасть правильну відповідь, переможе. Кого сучасники називали Ганнібалом, українським Спартаком, а в пам'яті народній він залишився національним героєм. Час! Відповідає учениця СЗОш номер 6 Кондрашова Анастасія. Степан Бандера. Ні, неправильна відповідь. СЗОш номер 6 Шегіц Катерина. Можливо, це Остем Кармалюк? Ні, не Кармалюк. Український Спартак, Ганнібал, полководець, національний герой. І треба, підказую, найпростіше, що може прийти вам в голову, це є правильна відповідь. Будь ласка. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 6 учні Аристотеля. Ми вважаємо, що це Іван Мазепа. Ні, неправильно. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Качур Вероніка. І наша відповідь – це Богдан Хмельницький. Це Богдан Хмельницький! І 3 бали за цю правильну відповідь перетворюють рахунок 5-4. Поаплодуйте команді «Ерудит», яка просто якимось дивом перемогла у другому раунді. Ми просимо команду «Ерудит» перейти на лівий від мене ігровий стіл і запрошуємо команду «Подоляни». Ми розпочинаємо 3-й раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова «Подоляни». Привітайте, будь ласка. А також переможці другого раунду команда спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6 команда «Ерудит» із шаленою групою підтримки. Рахунок 0-0. Граємо до 5 балів. І ось перше запитання. Що поєднує Хортицю, Томаківку, Базавлук, Чортомлик? Час! Відповідає учениця СЗОш номер 6 Шегіц Катерина. Ми вважаємо, що це Січі. Точніше. Річка Дніпро. Місця розташування Січей. Ключове слово я не чую. Хортиця, Томаківка, Острів, Базавлук, Чортомлик. А тепер дайте, будь ласка, із тих слів, які ви називаєте по одному, чітке речення, яке би було правильною відповіддю. Ми вважаємо, що це острови, на яких розташовували Січі. Правильно! 1-0. Чим, крім воєнного мистецтва, славились козаки? Час! Будь ласка. Відповідає учениця СЗОш номер 6, гімбіцька Анастасія. Ми вважаємо, що вони вміли вправно танцювати гопак. Вправно танцювати гопак. Я можу зарахувати цю відповідь. І ще один момент. Хоча б один. Вони вірили в Матір Богородицю. Ні, не, ну це правильно, звичайно, але це не те, що я хочу почути. Підказую вам командам.
Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Відповідає Іваньков Денис. Ми вважаємо, що це підводна лодка. Підводна лодка? А саме морські походи. Морські походи. Це правильно. Давайте я уточню запитання, тому що можна багато чого перераховувати. Наші славні предки були славними багато в чому. Яка саме зброя того часу використовувалась козаками і завдяки чому вони отримували перемоги? Дуже потужна зброя. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5, команда «Подоляни». Відповідає Копанчук Дмитро. Наша команда вважає, що це сабля. Саблі – ні. Є потужніша зброя за саблі. Відповідає учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Відповідає Дзюба Ольга. Ми вважаємо, що це гармати. Гармати – правильна відповідь! Наступне запитання. Незалежно від того, на якому острові знаходилась Запорізька Січ, посередині в ній знаходилась це фальшстарт. А що саме будували першим ділом на Січі? Час! Будь ласка. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Наша відповідь – козаки, перш за все, будували церкву біля своєї Січі. У центрі своєї Січі. Це правильна відповідь! Яке місто в Україні та світі має найбільшу кількість пам'ятників Богдану Хмельницькому? Час! Це був фальшстарт у вас, будь ласка. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Відповідає Дзюба Ольга. Ми вважаємо, це або Харків, або Київ, але все-таки думаємо, що це Харків. Ні, неправильно. Відповідає учениця СЗОш номер 6 Кондрашова Анастасія. Наша команда вважає, що це наше місто Хмельницький. Цілком правильна відповідь! Як згідно з народними віруваннями називається маленька бридка бабця, що робить капості? Час! Номер 6, Качер Вероніка. Ми вважаємо, що її називали відьмою. Ні, неправильно. Я думав, тут буде багато версій. Відповідає учениця СЗОш номер 6, Кондрашова Анастасія. Наша команда вважає, що це Баба Яга. Баба Яга. Не зовсім правильна відповідь. Так, будемо правила кросфорду тоді використовувати. Перша буква К. Згідно з народними віруваннями, як називається маленька бридка бабця, що робить капості? На букву К. Відповідає учениця СЗОш номер 6, Гімбіцька Анастасія. Ми вважаємо, що це баба Карга. Ні. Зараз ми багато взнаємо різних імен. Версії в залі. Будь ласка. Кікімора, правильно! Поаплодуйте нашим глядачам. Розіграємо 2 бали. Яких людей
найбільше цінували козаки? Час. Відповідає учениця СІЗО номер 6 Гімбіцька Анастасія. На нашу думку, це віруючі люди. Близько, але неправильно. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Команда Подоляни. Вважаємо, що це були вільні люди. Вільні люди – ні. Відповідає учениця СІЗО номер 6 Кондрашова Анастасія. Наша команда вважає, що найбільше на Січі шанували православних. Православних? Ні, неправильно. Згадайте, чим ми всі займаємось, де ми всі працюємо. І саме це цінувалося серед запорізьких козаків. Відповідає учениця номер 6 Філь Таня. А ми вважаємо, що найбільше цінували працюючих людей. Працюючих? Ні. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Команда Подоляни і наша версія – це були освічені люди. Освічені люди, правильно! Отже, 2 бали і рахунок стоїть 4-2. Винайшов та ввів її в життя префект Парижу у 1884 році. Її ювілей французький уряд святкує із закликом боротьби за чистоту. Цей винахід якнайкраще підходить до прислів'я «Чисто не там, де метуть, а там, де не смітять». Що винайшов префект Парижу? Пубель. Час. І дуже часто ми шукаємо цей винахід, коли, наприклад, з'їли морозиво чи цукерку. Відповідає учениця СІЗО номер 6 Шейгець Катерина. Ми вважаємо серветка. Серветка? Ні. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. І наша відповідь – смітник. Смітник. Смітник – це правильна відповідь. І це перемога з рахунком 5-2. Перемагає команда Подоляни. Поаплодуйте їй, будь ласка. Запрошуємо команду «Діти Феміди». Я попрошу команди Подоляни пересісти за синій ігровий стіл для максимальної справедливості. Ми розпочинаємо заключний, четвертий раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова «Подоляни». А також переможці першого раунду – команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Отже, рахунок 0-0. Граємо до 5 балів і у останньому четвертому раунді вартість запитання не збільшується. Перше запитання. Ціла епоха у футболі пов'язана з іменем цього бразильського футболіста зі звичним для слуху його коротким ім'ям. Це фальшстарт. Але це всього лише псевдонім, а справжнє ім'я його – Едсон Арантіс ду Насіменту. Хто ця зірка світового футболу? Час. У нас був фальшстарт, тому тут же незалежно, коли ви натиснете на кнопку. Будь ласка, діти Феміди, ми вас слухаємо. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає я, капітан. Ми порадилися і вважаємо, що це Пеле. Пеле, правильно! На весілля Пелея та Фетіди не була запрошена богиня Ерида. Тому задля помсти вона підкинула дещо з написом «Найпрекрасніший». Богині Гера, Афіна і Афродіта, що були там, стали сперечатись між собою, кому належить це дещо, оскільки кожна вважала себе найпрекраснішою.
Назвіть це дещо. Час. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда Подоляни. І наша відповідь – це яблуко. Яке саме яблуко? Почекайте, хай уточнять. Яблуко розбрато. І з чого воно було зроблено? Золото. Цілком правильна відповідь. Українська плавчиня, яку вам необхідно назвати, яка виграла 5 олімпійських медалей, серед яких 4 золоті, у березні 2009 року на прес-конференції оголосила про закінчення любительської спортивної кар'єри. Назвіть її час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміда», відповідає учасниця Дуниць Карина. Ми вважаємо, що це Кличкова. А звали її? Яна. Яна Кличкова. Яна Кличкова, правильно! Французи стверджують, що є 2 лікувальних засоби від усього поганого. Які це ліки? Час. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда Подоляни. І наша версія – це кава і круасан. Ні, але дуже смачна версія. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідаю я, капітан. Ми вважаємо, порадилися і вважаємо, що це сон і час. 2 лікувальних засоби. Сон і час. Не зовсім правильна відповідь. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Команда Подоляна і наша відповідь – це сміх і сміх і сон. Сміх і сон – ні. Підказую час. Це була вже частина правильної відповіді. І найпростіше, що вам треба зробити, найпростіше під час відповіді, найпростіше, це і є ліками, на думку французів. От подумайте, ви маєте відповідати, що найпростіше ви можете зробити. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда Подоляни. Наша відповідь – це час і любов. Ні, ну любов – це складно. А тут найпростіше. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміда», відповідає капітан. Ми порадилися і вважаємо, що це час і розум. Ні. Ой, мисли. Ні. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Відповідає Копанчук Дмитро. Ми вважаємо, що це час і сміх. Час і сміх. Ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміда», відповідає капітан. Ми порадилися і вважаємо, що це час і відпочинок. І відпочинок. Ні. Дивіться, ще раз вам підказую. Ось ви взяли мікрофон. Вам треба відповідати. І найпростіше, що ви можете зробити – я розумію, що це складно зробити і про це здогадатись, але от найпростіше – це і є другими ліками на думку французів. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», відповідає капітан. Ми вважаємо, що це час і розмова. Ні. Щоб розмовляти, треба напружитись. А найпростіше, що треба зробити, будь ласка? Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда «Подоляни». Нашу відповідь озвучить Копанчук Дмитро. Давайте, Дмитро. Ми вважаємо, що це час і друзі. Якби ви не сказали «друзі», ви би показали правильну відповідь.
Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає я, капітан. Ми вважаємо, що це час і мовчання. Час і мовчання! Нарешті! Єгипетський фараон Рамзес XIII користувався завжди аптекою для душі. Що було для нього цією аптекою? Час. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Відповідає я, капітан. Ми вважаємо, що це книги. А де саме вони знаходились? В бібліотеках. Бібліотека, правильно! Ось таке запитання. У давній Греції документи записувались на вощених пластинках з дереву або з металу, які зв'язувались між собою. Як називалися ці пластинки? Час. У давній Греції документи записувались на вощених пластинках з дерева або металу, зв'язаних між собою. Як називались ці пластинки? Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Команда Подоляна. Нашу версію озвучить Іванько Денис. Ми вважаємо, що це табула, таблиця? Таблиця – ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми порадилися і вважаємо, що це енциклопедія. Ні. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова, команда Подоляни. Наша відповідь – це скрижаль. Скрижалі – ні. Не буду підказувати, ви всі знаєте це слово, документи. Відповідають учні навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова. Наша відповідь – це папірус. Папірус – ні. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми порадилися і вважаємо, що це грамоти. Грамоти вже дуже близько, гаряче. Відповідає команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди». Ми вважаємо, що це дипломи. Це дипломи! І ви отримуєте диплом переможця сьогодні. Поаплодуйте нашим переможцям. Діти Феміди, не змовкаючи овації, а ми запрошуємо сюди всі команди. Це команда навчально-виховного комплексу номер 7 «Діти Феміди», наші сьогоднішні переможці. Команда навчально-виховного об'єднання номер 5 імені Сергія Єфремова «Подоляни». Команда навчально-виховного комплексу номер 6 «Учні Арістотеля», а також команда спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6 «Команда Ерудит». Вітаємо наші команди! Всі наші учасники сьогодні – справжні герої. Не лише переможці, а й всі, хто брав участь сьогодні у битві шкіл. Тому що запитання не завжди були простими, проте діти знаходили відповіді на ці запитання. Це битва шкіл. Команда «Діти Феміди» вийшла до півфіналу. І якщо переможуть у півфіналі, то поїде брати участь у фінальній грі, а після перемоги у фінальній грі зможе взяти участь у поїздці до Верховної Ради України. Ідея битви шкіл належить Тетяні Колісніченко, ведучій битви шкіл Володимир Гула. Я дякую всім за увагу, хай вам щастить. До наступних зустрічей. Привітайте один одного, привітайте наших глядачів. І давайте будемо фотографуватися на згадку з нашими прекрасними героями. Запрошуємо всіх сюди для того, щоб зробити гарні світлини. Дякуємо всім за увагу!